На календарі 25 листопада, середа. Сонце зійшло о 7 годині 7 хвилин, захід о 16 годині 10 хвилин. Місяць у Близнюках йде 15-та місячна доба. За народним календарем 25 листопада вшановується пам'ять святителя Івана Милостивого, патріарха Олександрійського. На Івана зазвичай буває сніг, якщо дощ на Івана Милостивого, то знову ж таки відлига буде до введення 4 грудня. У давнину пророблювали такий ритуал – у сніг, який щойно випав, вставляли соломинку. Якщо вона провалиться, значить сніг зійде, якщо не провалиться – залишиться на землі. Якщо сніг цього дня випадав, то вважалося, що зима довго з місця не рушить і весна буде пізньою. А ось якою буде погода 25 листопада – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 25 листопада 2015 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Середини дня і до його кінця йтиме дощ. Вітер північно-східний 4-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 86%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 3, а вдень плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 2, плюс 5, а вдень плюс 7, плюс 10. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Проявіть більшу, ніж зазвичай, обачність, розмірковуючи сьогодні над новими проектами. Дуже важливо провести попередню роботу і переконатися в тому, що ви не просто погоджуєтесь з чиїмись планами. Тілець. Сьогодні ви можете без вагань попросити рідних або близьких практично про що завгодно. Ви, напевно, отримаєте те, що вам потрібно. Власне кажучи, ви можете проявити наполегливість і подивитися, чого можете досягти. Близнюки. Сьогоднішній день складається з дрібних невдач, які йдуть одна за одною, тому до кінця дня обов'язково знайдіть собі заняття, здатне зняти стрес. Хороші новини полягають в тому, що ваші зусилля принесуть вам чимало балів. Рак. Ви дуже любите фліртувати, тому коли сьогодні вас переповнить позитивна енергія, буде складно вгадати, що станеться далі. Переконайтеся в тому, що ваша любов поширюється на всіх і ніхто не відчуває себе обділеним. Лев. Життя простіше, ніж ви його робите, тому розслабтеся. Ваша енергія не б'є ключем, але ви все одно можете розправитись з усіма своїми справами без особливих зусиль. Просто пливіть за течією. Діва. Закон на вашому боці, тому якщо вам необхідно діяти, не варто зволікати. Зверніться за порадою до людини, обізнаній в цій галузі. Втім, ви і без того можете впевнені бути в своєму успіху. Терези. Сьогодні вам швидше за все вдасться зробити декілька значних кроків на шляху до кар'єрного росту. Причому вас це аніскільки не затруднить і не втомить. Якщо щось і викликає у вас натхнення, так це просування по кар'єрних сходах. Скорпіон. Ваша дивовижна розумова енергія робить життя сьогодні настільки цікавим, що ви просто не впевнені в тому, що робити далі. Коли вам подзвонить друг і поділиться своєю проблемою, допоможіть йому докопатись до її суті. Стрілець. З самого ранку зробіть вибір і дотримуйтесь його. Зараз дещо легше зазвичайного приймати серйозні рішення, тому постарайтеся умовити близьких підстрахувати вас тилом. Козиріг. Сьогодні обов'язково будьте особливо уважні до найважливішої для вас людини в світі. Достатньо тільки вашої турботи, щоб вона переконалася в тому, що її сприймають серйозно. Це легко. Водолій. Сьогодні першорядне значення має бути відведено вашому здоров'ю, але переконайтеся в тому, що ви не самотні. Візьміть партнера або доброго друга і вирушайте в спортзал, або куди завгодно, але тільки за умови, що ви підете пішки. Риби. Ваша розумова енергія робить життя набагато цікавішим. Це може означати, що ви нарешті знайшли відповідь на одне питання, яке останнім часом абсолютно не давало вам спокою. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!